За моєю інформацією, влада планує ближчим часом підняти тарифи, вартість ціни на газ, і як наслідок буде різке збільшення тарифів, майже на 60%. Мотивується необхідністю зробити прибутковим, рентабельним «Укргазвидобування», «Нафтогаз» і необхідність отримання кредиту Міжнародного валютного фонду. Але те, що керівництво «Нафтогазу» отримало 45 мільйонів євро премії, а «Укргазвидобування» по 300% рентабельності має, показує, що для них все рентабельно. Тільки вони залазять за цією рентабельністю в кишені до кожного українця. І коли вони нам розказують про те, що треба підняти тарифи на газ і вартість комуналки, щоб був рентабельний «Нафтогаз», куди вже рентабельніше? Піднімати для того, щоб вони чергові собі премії виписували? За моєю інформацією, Коболєв уже, голова «Нафтогазу», отримав 9 мільйонів доларів премії. Його заступник Вітренко – 130 мільйонів гривень. Це абсолютно нечесні і аморальні рішення, тому що ці премії за рахунок кожного українця. Ми вимагаємо від уряду звільнити голову «Нафтогазу» Коболєва, скасувати рішення про виплату цих космічних премій, повернути їх назад до державного бюджету і спрямувати ці гроші на підвищення зарплати пенсії. Тому що коли нам мотивують необхідність виплати цих премій тим, що вони виграли Стокгольмський арбітраж, там більше 2 мільярдів доларів, які повинні піти на енергомодернізацію, на зниження тарифів, на підвищення зарплати пенсій. Тому що якщо посадовцям «Нафтогазу» виплачують премії від виграшу в Стокгольмському арбітражі, чому українці не повинні отримати премії? У вигляді збільшення зарплат, збільшення пенсій, зниження тарифів, державної підтримки на програми з енергозбереження, заміни вікон, котелень, дверей і так далі. Це неправильна політика, яку вони проводять. Тобто збагачуються, залазять в кишені до кожного українця, щоб собі набивати кишені. Ми вимагаємо відставок, повернення коштів і зниження тарифів. А щоб не було необхідності підіймати ціни на газ, оті виграні в Стокгольмі гроші треба спрямовувати на збільшення видобутку власного газу, на енергомодернізацію, на осучаснення житлово-комунального господарства, менші втрати від ЖКХ, яке сьогодні застаріли, і менше залазити в кишені до українців. Нема для цього сьогодні жодних об'єктивних підстав. І оті премії космічні, які вони собі виплачують, підтвердження цього, що в них все хорошо, у них все рентабельно, у них все прибутково за рахунок людей, за рахунок їхнього збідніння, за рахунок обкрадання кожної української сім'ї. Ми вимагаємо від влади припинити цю політику обкрадання. Ні, ну ви уявляєте, 40... Точна інформація з'явилася. Від 38 по Коболєву, я не пам'ятаю точну цифру, тож Коболєв уже зняв гроші, перевів долари, уже оформив 800 тисяч доларів подарунок на матір. Це... Да. Уявляєте, отримали ці космічні премії, перевели в долари, патріоти великі в долари премії переводять, не довіряють гривні. І когось потім закликають інвестувати в Україну. Який же ви самі приклад показуєте? Тільки грабанули, тут же в долари перевели і кудись в офшори. Не в офшори, а в Україну вкладувати треба. Того так і живемо, побираємось по всьому світу. Що ці грабують і в офшори все виводять. Вернемо все назад. Але уряд не має права бездіяти і спостерігати за тим, як грабують людей. Тому мають бути скасовані рішення «Нафтогазу» про преміювання, вернути всі гроші назад, які вкрали фактично в українців, залізши до кожного в кишеню, і звільнити керівництво «Нафтогазу». Вони, крім оцих 45 мільйонів євро премії, кожен місяць ще й мільйонні зарплати отримують. І все за рахунок людей. І при цьому розказують, треба знову піднімати ціни на газ. Куди їх піднімати? Щоб їм нові премії виплачувати? Щоб вони знову собі рахунки в офшорах набивали? Хватить цю дурну політику проводити, яка фактично робить українців бідними, а українську економіку неконкурентоздатною. Тому що підвищення цін на газ – це збільшення собівартості нашої продукції, втрата ринків, скорочення робочих місць для українців, скорочення зарплат для людей і закриття підприємств. От до чого приводять їхні премії і підвищення цін. Я думаю, треба до суду звертатися. Треба звертатися до суду і оскаржувати ці рішення. Тому що я не бачу законних підстав для того, щоб виплачувати. Ну, в приватних компаніях не виплачують такі космічні премії, бонуси, премії, заохочення. Це державна компанія.
Більше того, заплатили ж там мільйонів 30 євро британській компанії, яка представляла інтереси України в Стокгольмському арбітражі. За що платить менеджерам державної компанії? Вони зарплату отримують, дуже-дуже високу зарплату. І вони цю зарплату повинні відробляти, а не їм ще премії повинні давати. Непонятно за що.